Я почала займатися спортом пізно, в 33, але все ж таки не так пізно, як в 66, тому я вважаю, що це доречно було б почати. По 3 години 6 днів на тиждень Тетяна проводить в залі, тренуючись. Віджимання, канат, присідання – це далеко не все, що вона повинна виконати. Згадує, понад 3 роки тому навіть не могла собі уявити, що так захопиться спортом та здоровим способом життя. Поштовхом до цього стало бажання позбавитись зайвої ваги, яка з'явилася після народження 2 дітей. Як всі, спочатку я хотіла дуже схуднути. І коли я схудла, я зрозуміла, що в мене немає взагалі м'язів, і в мене дуже боліли коліна. Я не дуже такий спосіб для себе здоровий обрала, для того, щоб свій організм якось підтягнути до здорового способу життя. Аби мати не тільки нормальну вагу, але й здоровий організм та ті самі м'язи, жінка вирішила зайнятися кросфітом. Дмитро Колісник, тренер Тетяни, розповідає, вона виявилась дуже сильною та наполегливою. Тетяна у нас дуже цілеспрямована дівчина, вона тренується і досягає всього максимально швидко, дуже якісь гімнастичні вправи, які є, Тетяна дуже освоює їх дуже швидко. На рівні з чоловіками Тетяна дуже виглядає дуже конкурентно здатною, так що Тетяна молодець в цьому плані. Останній рік Тетяна займається кросфітом професійно і вже неодноразово брала участь в змаганнях і виборювала перші місця. Це такий став спосіб життя. В кросфіті людина може спробувати все, що вона не могла навіть уявити, що може спробувати. Це важка атлетика, це гирьовий спорт, це там, я не знаю, я в 34 роки вперше залізла по канату. Я ніколи цього не могла зробити навіть у школі. Для мене це було щось таке, це суперлюди, які по канату лазили. Зараз для мене взагалі немає такої проблеми. Поступово захоплення спортом потягнуло за собою і інші елементи здорового способу життя. Тетяна каже, найважчим виявилось відмовитись від улюблених, проте шкідливих продуктів. Відмовитися від майонезу, від олів'є, перейти на дуже просту їжу, там, тобто каші, якісь парень нетушене, таке. Це було дуже важко. І ще було важко, тому що потрібно, щоб вся родина перейшла на цей спосіб життя. Наразі Тетяна, привчивши чоловіка та дітей до правильного харчування, почала долучати їх і до спорту. 10-річна Анастасія, старша донька жінки, вже теж знає дорогу до кросфітовського залу. Мені дуже подобається кросфіт, тому що ми працюємо у команді, вчимося вигравати. А якщо не виграємо, то не засмучуємося і працюємо далі. На наших заняттях ми багато бігаємо, стрибаємо, присідаємо. Заняття дуже різноманітні, мені це подобається. Тетяна каже, таке захоплення спортом і правильним харчуванням в першу чергу виявилось корисним для здоров'я. І діти, і вона тепер хворіють значно менше. А сама Тетяна вже готується до всеукраїнських змагань з кросфіту, які відбудуться в Києві 21 та 22 квітня. Євгенія Голубова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.